Вже кілька років в Україні діє програма Free Student, яка надає можливість безкоштовно навчатися українським студентам в державних університетах Словаччини. Можливості є навчатися після 9 класу. Є в нас програмі така можливість. Звичайно, після 11, отримавши загальну середню освіту, продовжити навчання. І після бакалаврата продовжити навчання на ступінь магістра. На сьогодні значна кількість дітей вже здобуває європейську освіту завдяки програмі Free Student. Частина навіть отримує стипендію від Республіки Словаччина за успішне навчання. Перевагою навчання в Словаччині – це те, що словацький диплом – це є диплом європейського зразка. Ви з цим дипломом можете поїхати в Америку, де вам його не потрібно буде підтверджувати. Можете поїхати в Австралію, так само поїхати по всій Європі. Більшість старшокурсників – учасників програми підпрацьовують за спеціальністю під час навчання і в період канікул. Якщо говорити в такому плані стипендія чи робота, то все-таки вигідніше там працювати, тому що але можна і отримувати стипендію, і працювати, як показує практика, і вчитися. Тобто все залежить від студента. Спілкуючись з студентами, ті, що хочуть підпрацьовувати без жодної шкоди, нічого не пропускаючи, ось вони 300-400-500 євро, як хто собі місяць підробляють. Значну роль також відіграє знання словацької мови. Адже умовою безкоштовного навчання є саме навчання мовою країни, що приймає студентів. Важливим є те, що учасники програми Free Student отримують такий мовний сертифікат. Дуже важливим я би хотів застерегти, тому що часто бачу в інтернеті, кажуть, так не потрібно ніякої мови, ви собі їдете вчитися. Для нормального навчання процесу мова обов'язкова. До вже існуючих популярних спеціальностей додали професії, які надзвичайно високооплачувані. Це пілот і диспетчер аеропортів. Для дев'ятикласників є можливість вступити до коледжу для навчання за спеціальністю графічний дизайн. Ті спеціальності, що ми маємо в своїй програмі, по деяким не вистачає на робочому ринку Словаччини 20, по деяким 30, по деяким 40% не вистачає фахівців. За 5 років існування програми уже близько 300 учасників отримали можливість безкоштовно навчатися за кордоном і отримати диплом європейського зразка. Головне, кажуть організатори, бажання вчитися.